Місця вистачить на всіх. Регіональний філіал «Укрзалізниці» анонсував запуск двох додаткових потягів із Дніпра. Номер 6011 – Дніпро-головний, Кривий Ріг-головний і номер 6042 – Кривий Ріг-головний, Дніпро-головний. Прес-служба компанії зазначила, що поки вказані маршрути будуть працювати в тестовому режимі до 28 лютого. Тепер криворіжці з легкістю можуть приїхати в центр області та прогулятися містом. Втім, на цьому нововведення не закінчується. Також і станції «Дніпро-головний» о 6:50 ранку відправлятиметься електричка маршруту номер 6011, а прибуватиме на станцію Кривий Ріг о 10:51. Так само зворотній поїзд номер 6042 вирушає зі станції Кривий Ріг о 18:10 та прибуває на станцію Дніпро-головний о 22:31. У місцевому управлінні залізниці відзначають, що протягом поточного місяця вони будуть моніторити пасажиропотік та кількість куплених квитків. Після вже вирішать, наскільки доцільне проходження цих поїздів.